Цьогоріч виборцям пропонують віддати свій голос не тільки на дільниці, а й за її межами. Надати відповідь на 5 питань президента може кожен, і для цього не обов'язково мати при собі паспорт. Як люди реагують на опитування, розповімо саме зараз. Довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих розмірах, створення вільної економічної зони на Донбасі, скорочення кількості нардепів до 300, легалізація канабісу в медичних цілях для зменшення болю у важких хворих і право України на використання безпекових гарантій, визначених Будапештським меморандумом. Такі питання президент поставив виборцям. 5 важливих питань про те, що ми обговорюємо на вулиці, на кухні та в інтернеті, про що сперечаємось з друзями, батьками або таксистами, про те, що раніше нас ніколи не питав. Опитування проводять люди в білих жилетах. Вони розповідають, що працюють за графіком виборчих дільниць, тобто з 8 ранку до 8 вечора. Однак мають 4 перерви по 15 хвилин. Дехто зізнається, що за роботу заплатять. Фінансова необхідність. Ага, тобто все ж таки щось сплачують. Щось сплачують, как би, ну, і хочеться, как би, помочь. А дехто каже, що пішов за покликом душі. В якості волонтерів ми працюємо. Ага. Соціальне опитування проводимо. Друга запропонувала. Думала, будемо вдвоє стояти, сказали по одному. І все. Опитувачі кажуть, що пропонують надати відповіді на питання не всім, а лише тим, хто поцікавиться. Із собою мають картонні коробки з пломбами, мовляв, аби ніхто не міг непомітно відкрити скриньку. Усі 5 питань написані на одному аркуші А4. Опитування проводять анонімно, тож документи не просять. Та містяни реагують на таких людей по-різному. 5 хвилин можна було прочитати свої обов'язки президента. Подивитися, чи можна таке робити? Взагалі-то, чи не можна? В законодавстві описан порядок, як це виконується? Це є пряма агітація. Я вважаю, що треба відповісти, раз президент просить, треба зреагувати на це, відповісти. На ваш погляд, важливі питання? Ну, середньої важності, але раз президент вважає, що це важливо, значить я повинен відреагувати. Опитувачі кажуть, що частіше люди реагують спокійно і лише час від часу проявляють агресію. Та до рукоприкладства не доходило. Брали просто анкету, могли написати щось не дуже хороше, не заповняти її і кинути. Матюки? Мабуть, не читала. За словами опитувачів, їхні скриньки мають відвести до офісу для підрахунків після 8 вечора. От тільки волонтерів, які ставлять питання, біля деяких дільниць ми не знайшли. За адресою Пушкінська, 79, їх 2. І опитування тут ніхто не проводить. У громадській організації «Опора», члени якої є офіційними спостерігачами під час виборів, наголосили, що опитування не має відношення до виборчого процесу. Поки вони знаходяться за межами виборчих дільниць, в принципі, порушення законодавства немає. Тільки вони заходять в приміщення для голосування, вони не можуть там знаходитись. Це сторонні особи присутні в приміщенні для голосування. Потрібно на них викликати поліцію. Виборчий омбудсмен Юрій Чумак ставить результати цього опитування під сумнів. Каже, що тільки зранку надати відповіді на питання йому пропонували 4 рази. Ніхто ще жодного разу мене не спитав, чи мешкаю я в цьому районі, чи заповнював вже я таку анкету, чи ні. Мене просто пропонують заповнити. І, власне кажучи, виходить, що будь-яка людина за бажання, якщо в неї є час і натхнення, може заповнити ці так звані опитувальники бозна скільки разів. За даними «Опори», на проведення опитування витратили понад 100 мільйонів гривень. Там же зазначили, що кожному волонтеру заплатять приблизно 1200. Ваше опитування не буде мати ніякої абсолютно юридичної сили. Тобто це може звичайна людина підійти, поговорити, попитати. Абсолютно будуть такі ж самі результати. А тоді для чого ці витрачені гроші? Ну, должно помочь. Ну, когда-то должно помочь. Ну, ми ж йдемо, от коронавірус, ми йдемо сюди все одно, щоб як-то жилось краще. Артем Листопад та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».